Щороку сотні тисяч українців їдуть за кордон в пошуках кращої долі. Мільйони наших дівчат та жінок залишили батьківщину з метою зробити життя своїх рідних вдома в Україні кращим. Епоха Роксолани розквітає. І я не сторонній спостерігач цієї епохи. Я сам трудився на чужині. І бачив, і бачу до сьогоднішнього дня заробітчанський труд. Труд на виживання. І мені боляче, коли я про це думаю. Роксолана! Чутлива, ніжна і така жаданна. Ти заслуговуєш на любов і повагу. Ти достойна найкращої пісні і найщасливішої долі.